Доброго дня! В ефірі випуск новин. Ми готові розповісти про події вівторка 10 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Екс-директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міськради Роман Миколаїв, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП, наразі перебуває у неврологічному відділенні міської лікарні. Це підтвердив начальник Хмельницького міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, у Романа Миколаєва виявили ознаки забою серця і легенів, а також ознаки посттравматичного стресового розладу, який після аварії проявився не одразу. Борис Ткач повідомив, Роман Миколаєв у палаті перебуває в наручниках під цілодобовою охороною. Він поступив до нас 4 липня за скеруванням медиків пенітенціарної служби. 4 постійно, вони змінюються, як на чергуванні, міняють одні одних. Після виконаних обстежень буде встановлений завершальний діагноз, і після того будемо бачити, чи потребує він подальшого стаціонарного лікування. Інформацію про те, що екс-очільник міського департаменту освіти та науки наразі перебуває не в СІЗО, а в лікарні, оприлюднив у Фейсбук голова Хмельницького осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артур Сторожук вчора ввечері. Нагадаю, ДТП за участю Романа Миколаєва сталося в ніч проти 30 травня. Місце, де сталася аварія, ви зараз бачите на екрані. Тоді легковик «Нісан», яким керував екс-посадовець, врізався в лісовоз. У салоні автівки перебувало 7 людей, 2 з них загинуло, 5 травмувалося. 1 червня Хмельницький міськрайонний суд обрав Роману Миколаєву запобіжний захід – тримання під вартою у Хмельницькому СІЗО до 26 липня. Тоді ж у суді оголосили висновки експертизи – 0,61 проміли алкоголю у крові за допустимої норми – 0,2. І хмельницького адвоката, якого підозрюють у підробці документів, судитимуть в обласному центрі. Про це повідомив перший заступник керівника Хмельницької місцевої прокуратури Павло Маслюк. За його словами, підозрюваний – це правозахисник, котрий під час роботи юрисконсультом в одному з хмельницьких банків сфабрикував офіційний документ, а саме лист, згідно з яким приватний нотаріус вилучив з іпотечного реєстру квартиру, придбану в кредит. Цей коментар ви побачите пізніше, а зараз ми продовжимо. Адвокату висунули обвинувачення за 2 статтями Кримінального кодексу. Одна з них – це службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. Перше підготовче засідання у цій справі відбудеться в п'ятницю 13 липня в Хмельницькому міськрайонному суді. А ми продовжуємо. Перший комплексний рейд із виявлення нелегальних перевізників сьогодні влаштували в обласному центрі. У рейд виїхали співробітники 3 відомств – патрульної поліції, фіскальної служби та Укртрансбезпеки області. Перевіряли пасажирський транспорт біля автовокзалу номер 2, залізничного вокзалу та біля заводу «Темп». Подробиці розповість Ірина Аріон. Рейд розпочався о 9-й ранку на виїзді з Хмельницького у напрямку Старокостянтинова і Красилова. Співробітники патрульної поліції, фіскальної служби і Укртрансбезпеки області перевіряють водіїв автомобілів та маршруток, які перевозять пасажирів. Водій цього буса Микола Коваль займається нерегулярними перевезеннями. Якщо є якісь заказані, на напрямку немає. От тільки по заключенню договору. Ви приватний підприємець? Так. Плачу налоги, все. Є документи. Якщо б особа господарювання, яка зареєструвалась, яку ви перевіряєте, вона не має ліцензії, здійснює перевезення пасажирів нелегально, то це передбачається штраф згідно статті 164 Адміністративного кодексу України від 17 до 34 тисяч гривень. Матеріали оформляються, направляються до розгляду в суд по місцю знаходження особи. Відсутність певного документа, там передбачається 1700 гривень штрафу, і ми виносимо постанову. Якщо особа не господарювання, ми не маємо права притягувати до господарського штрафу, направляємо матеріали, якщо вже таке було, в податкову. Впродовж години з 9 до 10 тривав рейд на цьому місці. Жодного порушника за цей час не виявили. Перевіряли перевізників і біля автовокзалу номер 2 та залізничного вокзалу. Ціль, щоб нелегальних перевезень не відбувалося в області і вони не перешкоджали діяльності законних перевізників. Я думаю, що нехай там в відсотку якомусь, але
все-таки ціль досягнута, їх сьогодні не було. Ці перевірки будуть продовжуватися щодня. Не можу сказати, в яких напрямках, за якою кількості груп, але вони будуть працювати щодня, допоки ми це питання не вирішимо. 100% вирішити цю проблему ми не зможемо в області. Чому? Є десь чи застаріли, чи недосконалі норми законодавства, які десь потрібно врегульовувати. За словами Анатолія Польовика, за результатами першого комплексного рейду сьогодні склали 2 протоколи на нелегальних перевізників – обидва таксисти. Якщо суд доведе їхню вину, вони сплатять штрафи щонайменше у 17 тисяч гривень. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хмельничанка Тетяна Щавінська, фото якої ви зараз будете бачити на екрані, стала чемпіонкою світу з класичного пауерліфтингу серед студентів. Дівчина з власною вагою менше 42 кілограмів у присіданні втримала штангу вагою 110 кілограмів. У жимі лежачи її результат 82 кілограми, у становій тязі 140 кілограмів. У сумі це 322 кілограми і на 42,5 кілограми більше, ніж у срібної призерки студентського чемпіонату світу. Змагання відбувалися в Чехії в місті Пільзень, а тренує спортсменку Віктор Цісар. Так відбувалися перегони з водно-моторного спорту, в яких у класі R2000 виступав хмельницький майстер спорту Олександр Остапов. Спортсмен брав участь у другому етапі чемпіонату України в Києві і повідомив нам результати змагань. Гонщик здобув максимальну кількість очок – 800, бо фінішував першим у всіх 3 заїздах у 5 миль кожна на глісері з об'ємом двигуна 2000 кубічних сантиметрів. На останній, 3 етап чемпіонату України, каже Олександр Остапов, до Чорноморська Одеської області поїдуть 5 хмельничан. Там відбудеться і тур чемпіонату України, і кубок з водно-моторного спорту. На цьому ми з вами прощаємося і зустрінемося увечері.